Саме на цьому місці, біля будинку на вулиці Багата, 9 у Тернополі, сьогодні вранці знайшли невідомий предмет. Про це нам повідомив начальник вибухотехнічного відділу обласного управління поліції Ігор Васьків. За його словами, годину тому екстрені служби завершили тут роботу і зараз рух вулицею відновлено. Вікна квартири тернополянки Марії Кравчук виходять на дорогу, де була припаркована автівка. Жінка розповідає. Зранку чули поліція, звуки сирен, виглянули через вікно декілька екіпажів, декілька машин, багато поліцейських, всі в бронежилетах, фото-відеозйомка бігали тут, перегородили стрічкою, людей не пускали. Ну, чули так, ну, від знайомі от говорили, які ми мимо проходили, потім телефонували. То казали, що якийсь підозрілий предмет під машиною знайшли і ніби розміновували. І потім чувся якийсь звук, ніби легенького вибуху. Тернополянин Ігор Паколець каже, близько 9-ї години мав вести дітей до школи. Дивлюся, оточили район, кажуть, є щось під машиною, ну мало ли. Дітей до школи окольними путями. Представниця підприємства, яке обслуговує будинок на вулиці Багатій, 9, розповідає, що бачила. Ми стояли біля школи до призивної підготовки, тому що там вже було все перегороджено, і працівники служби, і поліції, і МЧС нікого сюди не пускали і сказали відійти якнайдальше за машини, бо будуть вже досліджувати, що саме в цьому кульку. І ми тільки почули, як нам сказали, увага, і ми почули вистріл такий, як петарда. Ну і вилетів такий сюрприз – Валентинка, кулька в вигляді серця. За словами начальника відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігоря Васьківа, повідомлення від водія автомобіля «Шевроле Авео» надійшло до поліції близько 8-ї години ранку. На лінію 102 поступило повідомлення від мешканця міста Тернополя про те, що по вулиці Багата, 8 під автомобілем знаходиться предмет, що викликає у нього підозру. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та вибухотехнічної служби встановлено, що перед переднім колесом автомобіля лежить коробка чорного кольору. Було прийнято рішення про її руйнування. В ході знешкодження встановлено, що дана коробка не містить собі вибухових матеріалів та інших якихось небезпечних приметів. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.